Навіть невелике опитування підтверджує, що більшість людей про довибори і знати не знають. А коли будуть вибори? Які будуть? Коли це? Хто такий? 4 березня. А хто це такого? Що це за вибори? Та я слухала, але я подробиці, чесно говоря, нікуди вникати. За даними опозиції, 400 тисяч мешканців виборчого округу номер 2 – це правобережна частина Дніпропетровська, крім Ленінського району. Не обізнані про те, що 3 березня відбудуться вибори. За нашими опитуваннями, лише 13% городян, мешканців цього округу, обізнані про те, що 3 березня будуть вибори. Фактично, влада, яка мусила би забезпечити поширення цієї інформації, злісно саботує і приховує від людей, від громадян, сам факт проведення виборів 3 березня. Це безпрецедентний випадок. Андрій Денисенко переконаний, що таким чином можновладці прагнуть сфальсифікувати результати виборів. Влада сподівається на низьку явку громадян і на те, щоб, як це робиться у нас в Україні, на жаль, вже не перший рік, скоригувати результати народного волевиявлення. У відповідь на інформаційне затишшя свободівці розпочали акцію та голосно заявили про прийдешні вибори. У нас може бути тільки одна відповідь, яка дозволить запобігти фальсифікації – це мобілізація. Ми закликаємо сьогодні кожного громадянина, мешканця правобережжя Дніпропетровська 3 березня прийти на вибори.